гарні настрій, усіх дуже гарний настрій. Да! Дуже добре. Поаплодуйте всі один одного. Пісня завжди на першому місці. І сьогодні ми подивимось, як ми вивчили народну пісню «Іди, іди, дощик». Як і кожен урок, починаємо з вокальних вправ. Розсипався конок, конок, розсипався конок. Дякую. Пам'ятаємо, талант – це праця. Гарно вивчена пісня – основа успішного виступу. Будьте впевнені та завжди посміхайтеся. Дивіться себе на YouTube, а зараз фотосесія.